Тішися Тебе, Господи, Троїчесько і явися поклонение. Родителе Бога, свидетельство ваше Тебе, возлюбленого Тя Сина именуя, и Дух во видне голубине, извество ваше словесе утвърждение. Являй се, Христе Боже, и ми просвещай, слава Тебе. Во Йорданije gnišajušися Тебе, Господи. Амінь. Святий Боже, святий крепця, безсмертний помилав. Святий Боже, святий крепця, безсмертний помилав. Святий Боже, святий крепця, безсмертний помилав. Слава Отцу, Сину, Святому Духу, і Христу, Амінь. Пресвята Тройця, Господи, препідачі, владико, прости, беззаконний нас поради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу, Сину, Святому Духу, і Христу, Амінь. Отче наш, що сьогодні дивишся на святице ім'я Твоє, на прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як наче, і не Боже нас відпущення. Ну і Твоє нас слава. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, і на Христу, амінь. Алілуя, слава Тебе, Боже. Алілуя, слава Тебе, Боже. Господи, помилуй.
Na Tvoje teze kumavere, primete osvijete, dok napred, dok na rabu, na trav Boži, od Hrista končve jave. Дінеться освятова природата і се разделова Йордан. Не дасть владика така посекресива, обракяте коса своїте води. Kako čovek se došao, nareka Hriste caro, nastojuvajte od svoga da premiše stolije. Dobar Bože od pretečeva taraka, zaradi naših grehove, čovek poljubše. Jedine je presto i Boga tihe popami, kod jego sveti svetljenikota se zinata, kako slugata se ja položi rakata na gospodaru. Osveti me mene i vodite spasite, ti koji go zemaš prevod na svetu. Premudrost prostio srce i se krstio od Jovana Vojordan. I pogrešne zubata sporata, vedno štite kako se osvoboj si blagovolio da se krstiš po Jordan. I si gi blagoslovio, vodite, blagoslovi ne sitena, što se navednati glavi od načuvani sitena pokornost. I udostojne preko pričestovanjето на тая воля, да се използи мисля Твоето оценуване. Ане, грешна Господя, не преподнойте, проеше Твое, явися, Бог Божий. Явися, Че мога да го снимам? Боби! Дядя ми казал, защото расово потребя. Знao. Боби, имам пракса вече. Я го кръстя. Данио взимах, ама дай четвърти път. Дори парата, дедо. Дедо, ей, те великите чекаме. Кой може да пие? Ай са, ай, дедо. Ай, чичото слика, Аз от мен бомба. Пърната, Бошо, глупил си за мен. Ти за мале ми тялче. Ай, от. Я поета е, баба. Я да и